Привіт! Я сьогодні хочу поговорити про, так би мовити, сили чи суперздібності нейровідмінних. Мова в першу чергу про рдух і раз, оскільки у мене діагностували приблизно рік тому рдух і раз, і для мене це зараз актуальна тема, а також сенсорна чутливість підвищена. Не суперсили у фокусі, а нейровідмінність – це те, що до неї додається букетом. Пакет. Беріть повний пакет. І в мене є така аналогія. Уявіть собі, що людина має суперсилу, вона може літати. Вау! Ну це ж суперсила, так? А тепер уявіть, що після кожного польоту цій людині потрібно півроку, щоб вона могла відновитися. Тобто вона взагалі нічого не може робити. Вона може там, не знаю, їсти, спати, може там іноді гуляти, але взагалі їй потрібно просто відновлюватися півроку. Один польот коштує півроку. Ось, це як я це відчуваю. Тому що, якщо ми візьмемо за суперсилу, скажімо так, креатив, наприклад, то так він є, але це виснажує, і це виснажує дуже сильно. В принципі, будь-що виснажує. Мабуть, тому часто люди з рдух, раз і підвищеною сенсорною чутливістю, вони, скажімо так, роблять помилки, обирають, можливо, не ту компанію, я маю на увазі і людей, і роботу, тому що усе не дуже підходить, усе важко дається. І тому багато є спроб, так, окей, мені, тут, щось важко, щось не підходить, але, можливо, я хоча б, зможу тут працювати довгий час. Бо у всіх інших місцях теж важко. І тому справа не в тому, це мені легко дається, чи це мені важко дається. Тут питання по-іншому стоїть. Мені все дається важко, але на одній роботі я зможу довше працювати, або довго, я не знаю, що це означає довго, в мене рекорд, офіційно рекорд 3 роки на одній роботі, але був ковід, через півроку ми перейшли на хоум-офіс, на онлайн, це була креативна студія, де більше зустрічається там людей, скажімо так, лояльних до якихось особливостей. І ця робота була дуже різноманітна. То треба було сценарій писати, то треба було якісь правки робити, то треба було якісь рахунки, там, щось, кошториси, з кошторисами, то треба було щось робити візуальне, комунікація між режисером та групою. Група, знову ж таки, студія невеличка, там в офісі сидить там чоловік 10. Тобто дуже-дуже різнопланові завдання, не нудно, комунікації не дуже багато, тому що група невелика. І от в такому режимі, скажімо, я протрималася 3 роки, але як ці 3 роки протікали, останні місяців 9, мабуть, з цих 3 років, у мене був бурнаут і депресія. Тобто я вже вживала антидепресанти, в мене вже була перерва в роботі, там місяць чи 2 місяці, я вже не пам'ятаю, виходила я вже на якихось там, я не знаю, 30% робочого часу і ледве-ледве там десь дотягла до тих 3 років. Тому навіть якщо ми би вміли літати, то відновлення коштує дуже-дуже дорого. Не скажу, що мені не подобається те, що, наприклад, є креативне мислення, що є увага до деталей. Мені це подобається. Це частина мене. Насправді я не знаю, як мислити інакше. Я не дуже можу уявити, як насправді для людини нейротипової, як вона бачить світ. То мені навіть стає цікаво тепер десь почитати там, чи розпитати, а як у тебе, а як взагалі в людей. Бо я ж то думала, що в принципі всі плюс-мінус однакові, там є звички інші, щось подобається людині інше. Але я не думала, що нікого
або, ну, принаймні з тих людей, кого я питала, своїх близьких знайомих, нікого не дратує і не виснажує звук ескалатора. Я не знала. Я думала, він дратує і виснажує всіх. Бо я не люблю ходити по якихось там шопінг-центрах, да, і шопінг я не люблю, тому що там і ескалатори, там і лампи білі, все блищить, там люди, там шум, там хол, ефект холу, да, оце таке у-у-у, таке. А воно, виявляється, деяких людей не дратує. І от мені зараз тепер цікаво стало, а скількох? В процентному співвідношенні, скількох? З моїх близьких мені ніхто не сказав, що в них так само. І якщо я раніше думала, що моя основна проблема, мої там, ну, дві основні проблеми – це терпіння і концентрація, це типу деордух, і там якісь соціальні комунікації, там, типу перевантаження – це дураз, то тепер я думаю, що в мене 3 великі проблеми, тому що це третя – це сенсорна чутливість. Я у пастці знаходжуся, тому що я не можу працювати за спеціальністю. За спеціальністю в мене педагогіка, я спробувала, і це знесло мені голову просто. Тобто я протрималася, знову ж таки, я протрималася 1,5 року на якусь частину ставки. Якщо ми так середньо по палаті візьмемо за ці 1,5 року, скільки разів в мене мінявся цей контракт, то 50%. Так? В середньо 50% десь. І це було з антидепресантами, це було з ліками, які при рдух, з стимуляторами. І все одно це не допомагало. Це допомагало мені встати зранку і піти на роботу. Але це не допомагало мені бути в врівноваженому, нормальному душевному стані, виконувати повністю все, що я маю виконувати, так, на тому рівні, на якому треба було. Та, і я, знову ж таки, отримала бурнаут та, і виснаження. Я не можу працювати за спеціальністю. Я могла працювати в креативній сфері, як я вже казала. І я думаю, окей, я спробую зараз у креативній сфері далі. Спочатку, значить, в Україні це оця студія була креативна, а тепер я в Німеччині. Тут, можливо, буде умшульнг, це називається, тобто, ну, інший фах там доосвоїти. Спробую я себе в медіа. Довчуся. Ось, тому що мені недостатньо тих знань і навичок, які в мене є. І тим більше це було в Україні кілька років назад. Тепер все швидко змінюється. І в Німеччині взагалі по-іншому це роблять, і освіта інакша. І я подумала, мені, в принципі, подобається відео, да, може я спробую на монтажера і постпродакшн. Але наступного дня моє тіло мені таке, типу, ні, туди не можна, нам буде там погано. Чому нам буде там погано? Ось. Ну, мені і моєму тілу, ну, це жарт такий. Тому що я відчуваю, що це перевантажить мене сенсорно. Відео, багато стрибаючих картинок, звук, причому вони повторюються постійно, тому що монтаж – це як день сурка. Тільки день сурка в кожному дні, ну, типу, багато днів сурка. І я не зможу. Ну, тобто, я буду монтувати відео 1 годину, і потім мені треба 2-3 години, щоб відновитися. Я нічого не зроблю, окрім, знову ж таки, виснаження. Да? І це вікно вибору, можливостей, воно звужується. Не тільки тому, що там в мене є складності з комунікацією в групі людей, не тільки тому, що в мене терпіння немає на щось, а щось мені дуже нудне. І концентрація уваги. Окей, концентрацію уваги можна пити таблетки, хоча вони мають теж побочки. Теж, типу, не ідеально, да? А тут іще така штука, що і сенсори теж. Звук, щось візуальне, тактильне щось, запахи. Це теж капець. Привіт! Тим, хто вважає, що рдух, рак, модні діагнози, класно їх мати. Для мене це все ще нова тема. Я в процесі дослідження.
що тепер, типу, а як тепер це життя жити, коли я вже знаю, ну да, раніше я розуміла, що в мене стаються якісь істерики, що я виснажуюся, що в мене ці бурнаути стаються, що я уникаю там спілкування, що я не ходжу на якісь паті чи ще щось, куди мене там іноді кличуть. Там. Але я не могла точно сказати, чому. Ну так, я могла б сказати, що тут мені дуже гучно, що я могла відслідкувати. Або що мені некомфортно в спілкуванні буває. Да? Я себе відчуваю якось не в своїй тарілці. Але чому я себе відчуваю не в своїй тарілці? Чому мені дискомфортно? Чому, там, наприклад, про візуальне я не знала. Тобто про звуки я могла сказати, оце мені заважає, це мені дуже гучно. А от про візуал, наприклад, я не підозрювала, що мене також і оце воно теж перевантажує. І коли я кажу оце це просто вулиця. Вийти на вулицю, цього достатньо. Там буде світло, там будуть люди, вони рухаються, да? Це багато різнокольорових точок чи там об'єктів, це машини, які теж рухаються, це там дерева з листочками. Це ось постійно ось так. Лише вдома ти можеш зробити собі таку бульку, скажімо так, да? Де буде спокійно, врівноважено, де не буде щось несподівано з'являтися. До речі, про несподівано. Це ще один бонус, та плюсик в букетик. Все має бути передбачувано, все має бути під контролем. І якщо я хочу якийсь сюрприз, це має бути сюрприз від мене, а не до мене. Не для мене сюрприз, а той сюрприз, який я придумала. Ось, тоді це окей. А комусь сюрприз да, мені ні. От. Це туди ж в букетик нейровідмінних особливостей. Да? І от коли я думаю, окей, з цим букетом, а як знайти те, чим би я могла заробляти собі на життя і робити це довгий час, не виснажуючись, там, от де? Окрім того, що самостійно щось робити, там якісь власні проекти, нічого не спадає на думку. Чому самостійно? Тому що я сама вирішую, коли я буду відпочивати, як довго я буду цей проект робити. Якщо я, наприклад, не знаю, книжку пишу, так, припустимо, да? Чи там якесь відео там роблю. Як довго я буду це монтувати, якщо я буду це монтувати. І взагалі, що я цим буду потім робити. Да? Ось це лише від мене залежить. Немає ніяких замовників, які там давлять тим, як воно має виглядати, що воно має передавати, яку ідею нести, які кольори, який розмір, яка довжина. І немає оцього друку часу. Ой, післязавтра дедлайн. Ну і всі інші штуки, які до цього можна додати, які належать до того. Ось, це відео спонтанне, скажімо так, репортаж з ліжка. Не в ліжку, немає сил це робити. І так, відео не занадто позитивне, бо в мене такий зараз стан, настрій. Це усвідомлення своїх обмежених, скажімо, можливостей, свого обмеженого вибору. І я продовжую міркувати, що би я такого могла робити далі, щоб і було, в принципі, цікаво, і щоб я могла це робити, і щоб це приносило гроші. Ось. Сподіваюся, у вас із цим краще. До наступних випусків. Чао!